Багато хобі, безліч захоплень, купа інтересів, а ще кладовище незакінчених проєктів і відчуття провини, що ти не можеш вибрати щось одне. Я тебе розумію. Вітаю! Я Арт-єнот, і я тут, щоб запевнити тебе, що іноді вибирати зовсім не обов'язково. Минулого разу ми з вами з'ясували, що ми не просто розсіяні, або не зібрані, або не сфокусовані, або навіть жадібні люди через те, що ми не можемо обрати щось одне. Ми сканери, і щоб наше життя було легше, яскравіше, більш наповнене, нам варто дослідити свої особливості, свої сильні і слабкі сторони, а також інструменти, які допомогли б нам створити це яскраве життя. Бетонна стіна від одного сусіда допомогла би нам створити більш яскраве життя. Як бджоли п'ють свій нектар із різних квіток, так і сканер п'є свій з різних захоплень. Варто сказати, що сканери відрізняються не тільки від дайверів, тобто вузьких спеціалістів, а й один від одного. Барбара Шер поділила сканерів на дві основні групи – це циклічні сканери і послідовні. Основна відмінність одних від інших полягає в тому, що циклічні сканери постійно повертаються до своїх старих інтересів. Вони наче мають свій набір постійних захоплень, до яких повертаються циклічно. Послідовні ж сканери закінчують щось одне і рухаються далі. Частіше за все вони не повертаються до попередніх захоплень. Тож давай розберемо три типи циклічних сканерів. Перший тип – це подвійний агент. Минулого разу я трошки доторкнулась до цього поняття, сьогодні роздивимось детальніше. Подвійні агенти – це люди, які знаходяться зазвичай між двома абсолютно різними сферами. Наприклад, між механікою та живописом, або між ботанікою та мандрами, або ж, я особисто знаю таку людину, між музикою та професійним спортом. Ви можете обожнювати цифри, таблиці, фінанси, інвестиції, але при цьому вас нестримно тягне писати фентезі-романи. Проблема цих людей полягає в тому, що коли вони займаються чимось одним, вони починають сумувати за іншим. Іноді їм реально здається, що вони зраджують одну половину себе, коли плекають іншу. Ідеальне рішення для подвійних агентів – це баланс. Головне зрозуміти, а який термін вашого циклу, як довго він триває. Наприклад, деякі люди можуть перемикатися впродовж дня. Першу половину дня я працюю в офісі, а другу пишу роман або вивчаю мову. Комусь більше підійде перемикатися впродовж тижня. Наприклад, понеділок, середа, п'ятниця я займаюся чимось одним, а вівторок, четвер, субота, неділя – чимось іншим. Для деяких подвійних агентів підійде схема перемикатися місяцями або навіть сезонами. Наприклад, півроку я заробляю гроші, півроку я мандрую. Тож, якщо ви подвійний агент, це ваше домашнє завдання – визначіть тривалість свого циклу. Другий тип циклічних сканерів – це тарілкокрут. Знаєте, цей циркач, який розкручує тарілочки на довгих палицях і бігає між ними, щоб вони не впали. Ось це другий тип. Таким людям фізично необхідно мати 5, 7 або й навіть 10 справ одночасно. Курси іспанської, садівництво, танці, йога, вокал і ще пару недочитаних книг на тумбочці. Якщо такій людині дати багато вільного часу і лише одне заняття, хай навіть улюблене заняття, ця людина впаде в депресію від нудьги. Їх суперсила в тому, що вони просто геніально керують своїм хаосом. Їх нектар – це сама енергія руху. Я знайома з таким тарілкокрутом, це моя близька подруга, ми дружимо ще зі школи, і я завжди захоплювалася рівнем її енергії. Це просто феєрверк, це фонтан, це водоспад, я не знаю. У неї завжди кілька робот, кілька проєктів, курси, навчання і завжди все паралельно. Навіть зараз у неї 2 роботи, 2 курси і плани поїхати на пару місяців в Китай.
Я не знаю, в моїх очах це просто вищий рівень магії. Богиня. Тож, якщо ви також тарілкокрут, і вам стає ніяково, коли вам кажуть «сфокусуйся на чомусь одному», просто скажіть «вибачте, але в мене тарілка впаде» і продовжуйте займатися усім, чим вам хочеться. Третій і останній тип циклічних сканерів – це синергіст. Якщо подвійний агент живе на два фронти, а тарілкокрут бігає між своїми тарілочками, то синергіст прагне об'єднати усі свої захоплення в якийсь один великий проект. Чесно кажучи, коли я думала про якийсь приклад для цього типу сканерів, я нікого не знайшла, а потім подумала, почекайте, це ж я. Бо, власне, цей канал Art Raccoon – це і є великий проект, в якому я планую поєднувати все, що я люблю. Це моя власна особиста синергія. Замість того, щоб обирати щось одне між своїми захопленнями, я просто створюю місце, де я можу бути всім цим одночасно. Отже, підіб'ємо підсумки, бо я вже хочу їсти. Ці три типи – це так звані циклічні сканери. Їх об'єднує те, що вони рано чи пізно, так чи інакше, повертаються до своїх старих захоплень. Вони зазвичай не мають якихось повністю покинутих справ. Це просто щось, що чекає на свій новий сезон, новий цикл. Напишіть в коментарях, чи ви впізнали себе в одному з цих типів, або, можливо, ви коктейль з усіх трьох. У наступному відео ми з вами розберемо типи послідовних сканерів. І після цього перейдемо до інструментів. А в мене є сокира. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, любіть свій хаос і побачимось! Там каченятка плавають. І кидають свій власний вік. Подвійний агент пофокусується. І продовжуйте заматися. Хто? І що? В якихось... Дабл трабл.